31-й рік минув з часу Чорнобильської катастрофи. Сьогодні майже 4 тисячі громадян, які проживають в області, мають статус постраждалих внаслідок катастрофи. І якщо раніше держава піклувалася про тих, хто віддав своє здоров'я задля порятунку людства, то нині залишається ряд відкритих проблемних питань. Протягом 3 років не визначаються кошти в державному бюджеті за бюджетною програмою забезпечення житлом цієї категорії населення. Відбулася зустріч Всеукраїнської громадської організації чорнобильців із міністром соціальної політики Андрієм Ревою, який, зокрема, сказав про те, що він підтримує ідею відновлення цієї програми. Не на належному рівні фінансується і санітарно-курортне оздоровлення, розповідає директор департаменту соціального захисту населення. Нам не вистачає 94 тисячі 500 гривень для забезпечення всіх перебуваючих на обліку на отримання санітарно-курортної путівки. Це є, у нас перебуває 101, а грошей визначено на 82. Це практично 19 чоловік, на 19 чоловік не вистачає цих коштів. На сьогодні збережено гарантовані пільги на оплату комунальних послуг. Залишається право і на безкоштовне забезпечення медикаментами та роботами із зубопротезування. Протягом поточного року на ці послуги передбачено 1 200 000 гривень. Однак на часі і нові зміни у законодавстві країни, які безпосередньо стосуються чорнобильців. 13 квітня 2017 року Верховною Радою України було прийнято зміни до закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виходу на пенсію незалежно від причинного зв'язку смерті з наслідками Чорнобильської катастрофи. Залишилося лише підписати цей закон президентом. Основні пільги і компенсації постраждалим фінансуються з держбюджету. На 2017 рік передбачено більше 6 мільйонів. У першому кварталі на Закарпатті вже організовано виплату щомісячних пільг та компенсації на суму 1,5 мільйони. Та чи вистачить цих коштів, покаже час.